Триває 866-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1200 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 липня окупаційні війська Росії втратили 552 190 військових, 8171 танк, 15685 бойових броньованих машин, 14966 артилерійських систем, 1115 реактивних систем вогню, 880 засобів ППО, 361 літак, 326 гелікоптерів, 11893 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2353 крилаті ракети, 28 кораблів, 20150 одиниць автомобільної техніки та 2503 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюється.